Дівчинку нагородив хрестом Святого Миколая. Лігія Леонід, учениця 6-го Б-класу Миколаївської гімназії номер 3 Миколаївської міської ради. Я волонтер і мій позивний Мишка. Дівчинка 6 років допомагає військовослужбовцям, які воюють на сході країни. Малює їм вітальні листівки та плете килимки зі смужок тканини. Каже, на волонтерську діяльність її надихнула мама. Спочатку, коли почалась вже війна, мама в'язала шкарпетки. Але я до неї присоєднилася, тому що мені було цікаво. І малювала різні там малюночки, типу повертатися додому, флаг України, калина, вишиванка, і клала їх в шкаперки. Я люблю робити добро для когось, і тому для мене це дуже важливо. Тому що як там на війні, це дуже страшно, що така війна, і хочу, щоб вона швидко вже закінчилася. Мати Ліди, 39-річна Юля Немлій, волонтерка з 2014 року. Тоді ж почала залучати донечку на допомогу. Діти копіюють своїх батьків. Завжди потрібно пам'ятати про свою поведінку, тому що діти нас беруть приклад. Так сталося і з малою, коли почався Майдан, 14-й рік, телебачення. Хвилювалася я. Пішли хлопці з окупованого Криму, ми зустрічали тут. Дитина завжди була поруч зі мною і вона долучилася автоматично. Вона побачила, що потрібно. За останні 5 років дівчинка сплела близько 70 килимків. Беру секонд-хенд, звичайні футболки. Мама їх мені ріже, і я їх в'яжу. Використовуються килимки для сидіння, щоб постівати, тому що сидіти на холодному теж неприємно. Ще хтось ложить їх на подушки, на стіль, на стільця. Тут треба не перепутати, тому що там є коса одна сторона, друга сторона, і потрібно через них петелька робити. І потрібно перепутатися, тому що із цього може не килимок наблочитися, а гніздо. Крім Лідії Немлі, сьогодні за громадську діяльність нагородили ще близько 40 миколаївців. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.